В заручниках у бойовиків лишається 150 людей, повідомила уповноважена президента Ірина Геращенко. Терористи і далі обстрілюють з мінометів житлові квартали Луганська і підривають мости. На Донеччині пошкодили дві автопереправи. Наш кореспондент Борис Старчалко зараз на живому зв'язку зі студією. Вітаю, Борисе. Які останні новини з Донбасу? Доброго начитання. Насправді активний бойовий конфлікт сьогодні перемістився на територію Луганщини. Там у самому Луганську терористи намагалися обстріляти із мінометів територію залізничного вокзалу, будівлю залізничного вокзалу міста. Один із снарядів випадково потрапив у жилий будинок, унаслідок цього загинула одна людина. Окрім цього, дуже жорстокі бої тривають біля містечка Краснодон на Луганщині. Ось відео зафільмоване жителями цього міста. Вони повідомляють, що в місті надзвичайно багато техніки терористів. Свідки повідомляють, що є протитанкова зброя, нарахували щонайменше 10 БТРів і близько 500 бойовиків. Наразі, як повідомляють жителі міста, терористи акумулюють свої сили, аби вирватися з оточення і прорватися до російського кордону. Що стосується ситуації на Донеччині, то тут українські силовики максимально стискають кільце навколо сил терористів, і, власне, з кожним днем це кільце все більше і більше стискається навколо міста Донецьк. Для того, щоб хоча б якось зупинити такий досить активний наступ на свої бази, терористи насправді підривають залізнодорожні мости. От вчора пізно ввечері підірвали міст між Огорлівкою і містечком Дзержинське. Давайте подивимося, як це було. Власне, мінування залізничних колій і автодоріг – це улюблена тактика такої бандитської партизанщини, якою користуються терористи. Мені вдалося сьогодні весь день провести із саперами, які працюють у Слов'янську, і маю сказати, що роботи у них ще не початий край. Що і де знаходять у місті, яке ще нещодавно буквально звільнили від терористів? Прошу далі подивитися у моєму сюжеті. Ось це фактично вже кінець Слов'янська. Тут колись знаходився великий табір терористів. Після їхньої втечі вони ще залишили досить багато речей своїх. Ось, наприклад, лежать майже новенькі джинси, а ось тут лежить протигаз і ще також частково їхнього одягу. За інформацією місцевих, на цій території ще досі залишилося кілька ящиків із мінами. Ящики терористи залишили начебто у спішці, коли відступали. Вже тепер військові оглядають дорогу, залазять у зеленку складів із покинутими боєприпасами. Тут, щоправда, так і не знаходять. Натомість просто з дороги піднімають ось такі сюрпризи. Це підствольного гранатомета, сама граната. Вона не стріляна, видно. І, скоріше всього, що була потеряна, деформована при контакті з землею. Може взорватися. Гранату у вантажівку, далі дорога у Слов'янськ. Ось це один із великих колись блокпостів сепаратистів. Тут ще бачите, навіть залишилися сліди від танка на землі. За інформацією, у цьому місті є ще міни, які не розірвались. Кілька хвилин пошуку, і Сергій із отаким крюком біжить перевіряти підозрілий предмет просто біля дороги. Ну, це коли лежить якийсь підозрілий предмет, або боєприпас. Перед тим, як його піднімати, спочатку здергуємо кружку, тому що може бути ловушка і так далі. Дорогу перекривають, підходити ближче категорично заборонено, але за хвилину стає ясно, тривога марна. То не міна, а просто металічні уламки. Інформацію про снаряди зливають самі ж місцеві. Щоправда, керівник групи розмінування скаржиться, самі ж місцеві ці міни і тягнуть до своїх домівок. А раптом знадобиться. Це місцевий житель. Якщо б дали б нам поработати спокійно, без большого этого движения техники, людей, мы бы это все изъяли и уничтожили. Получается, что информация опаздывает, и, соответственно, до нас она доходит уже после того, что там уже все это убрали. Самое страшное, что это підбирають діти. Дуже багато мін зараз знаходять саме на залізничній дорозі або під опорами залізничних мостів. Справа в тому, що терористи навмисне клали міни саме туди, аби максимально перекрити доступ українських військ до міст через залізницю. Ось таку протипіхотну міну знайшли поруч із коліями. Ані залізничного шляху, ані моста вона не зруйнує, але створить достатньо неприємностей для пересування українських військ. Стояла вона в управляємому варіанті, тобто виходили провода, істочник питання знаходився в метрах 50 від самої міни. Вот. Перекусили провода, зняли електродетонатор. Заряд цілком бойовий. Варто лише під'єднати детонатор і живлення, і можна підривати. Керівник групи розмінування констатує, міну встановлював досвідчений терорист. Оборудована підривна станція, провода були спрятані, тобто зроблено
Ну, грамотно. То есть я скажу, что готовил специалист. Ось це знахідка лише за одну добу і лише однієї групи, яка оглядає винятково дороги і шляхи. Найближчим часом ці снаряди знешкодять. Проте вибухотехніки констатують, нерозірваних снарядів на шляхах залишилося ще предостатньо. Скільки таких сюрпризів залишилося у подвір'ях будинків або городах, залишається лише здогадуватись. Борис Сичалко, Роман Малко, програма «Вікна», СТБ. Борисе, а як тобі видно з місця? Яким темпом повертається до життя звільнений Слов'янськ? Таню, сьогодні у місті продовжують розбирати розвалені барикади терористів. А крім того, сьогодні у Слов'янську фактично вже відновили рух громадського транспорту. Єдине, але ціна на цей громадський транспорт суттєво піднялася. Краматорське все працює. Якщо раніше ми із Краматорська добирались в Слов'янськ за 5 рублів, то тепер ми за 10 добираємося. Говорят, що із Горловки було 30 рублів, зараз 50. Привид тероризму все ще продовжує блукати Слов'янськом, незважаючи на те, що основні сили сепаратистів вибили з міста, а у самому місті залишаються такі поодинокі групи терористів, які от зараз почали роздавати жителям спеціальні такі листівки із посланням. Давайте послухаємо, про що йдеться у цих листівках. Ці от бумажки, які там по поводу того, що там призив того, що прощає Донбас, прощай Харків, прощай Україна. От ми такі борці офігенні, от, за незалежність Донбасу. От, ну, будемо так говорити, це до такої степені противна ця бумажка. Незважаючи на те, що терористи фактично попрощалися зі Слов'янськом у своїх листівках, на Донбасі все ще продовжують брати у полон. Як повідомила пані Геращенко, це уповноважена президента з питань мирного врегулювання конфлікту на Сході. Наразі у полоні у терористів знаходиться більше 150 осіб, із них 42 військовика, 3 прикордонники і 2 міліціонери. Таню? Дякую, це був Борис Сичалко, який стежить за перебігом гарячих подій на Сході.